Руїни замку у селі Чорнокозинці Орининської громади мають свої легенди. І одну з них розповідає директорка місцевого ліцею Надія Мартинюк. Належить князеві Карагіатовичу. Тут жив сам князь і його сестра. Одного разу лихі татари несподівано напали на Чорнокозинці. Він серед замків Кам'янця-Подільського, Хотинського замку, Жванецького був найменшим. Легенди були такі, що навіть підземними ходами він зв'язаний з Хотинським. Перед руїнами замку встановлений інформаційний стенд. Тут, зокрема, й вказано вік споруди. Їй понад 600 років. Протягом цього часу замок переходив із рук в руки. Місцевий краєзнавець Микола Луцик розповідає, споруду руйнували татари. В замки ховалися люди під час набігу. Тільки один раз захватили замок татари. А костел і ці сходи зруйнували вже в радянські часи. Кажуть, не знаю, наскільки це правда, що розбирали ці стіни і дорогу робили. Замок у Чорнокозинцях – частина комплексу споруд. У 1979-му був взятий на державний облік як пам'ятка архітектури. Але статус отримав лише тепер, розповідає заступниця начальника управління інформаційної діяльності та культури Хмельницької обласної військової адміністрації Валентина Лукашук. У червні цього року міністерство подало пропозицію, Кабмін підтримав, і саме цій пам'ятці був наданий статус пам'ятки національного значення, яка вже внесена до державного реєстру. Комплекс складається із трьох складових – це безпосередньо руїни самого замку, брами та костелу. Тут замок, а це, де ви бачите, стіна костелу. Ви спускались згори. Обов'язок зі збереження та утримання пам'ятки лягає на Орининську територіальну громаду, де розташовані й руїни споруди, каже Валентина Лукашук. За її словами, поки у комплексу немає власника чи балансоутримувача, тому громада не може фінансувати ці об'єкти. Перші заходи, які мають зробити органи місцевого самоврядування, це вирішити питання із власністю. Тільки тоді можна буде укласти охоронний договір на цю пам'ятку, а також можна буде передати її у оренду, наприклад, там приватним підприємцям, які можуть зробити якісь там заходи на території. Власника для комплексу споруд шукатимуть, розповідає голова Орининської територіальної громади Іван Романчук, аби розвивати місцевий туризм. Коштів для утримання пам'ятки на сьогодні, каже, в бюджеті громади не заплановано. Щоб ми чисто виходили з ініціативою і виділяли кошти на ці цілі, в даний момент, я думаю, що ні, тому що ми на сьогоднішній день живемо для фронту і живемо для того, щоб утримати територіальну громаду. За словами Валентини Лукашук, якщо не зупинити подальшу руйнацію пам'ятки, вона просто зникне. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.